Протидія тероризму та незаконному переміщенню тютюнових виробів через митний кордон країни стали головними темами діалогу кожної із запрошених структур. Боротьба із тероризмом та його проявами є зараз першочерговою. Вже два роки наша країна живе ніби як на пороховій бочці. Збройні конфлікти збільшили незаконне переміщення зброї та вибухівки по мирній території країни. На жаль, в нас з'явилася нова проблема, з якою ми раніше, слава Богу, не зіштовхувались, але зараз боротьба з тероризмом, виявлення зброї, виявлення вибухівки, виявлення валютних цінностей, тютюнових виробів, воно актуальне як на західному кордонах, на кордонах України, на будь-яких, так і на лінії розмежування. Контрольно-пропускні пункти – це те місце, де робота собак необхідна як ніколи. Військові кажуть, разом із зброєю найчастіше провозять великі суми коштів. Технологічне забезпечення має бути в зоні АТО. Це коли Державна фіскальна служба виконує свої функції на контрольних пунктах в'їзду-виїзду. Спектр застосування вже більш ширше, тому що це і валюта, це і гривня, гривнева маса, а також зброя, вибухівка та наркотичні засоби. Коли на східних контрольно-пропускних пунктах переважно бореться із тероризмом, то митниця із незаконним міжнародним обігом тютюнових виробів. Найбільші потоки контрабанди тютюну йдуть з Росії, Білорусі та Молдови. Щодо останньої, то ці нелегальні ввезення зменшилися. Обсяг контрабанди зменшилося через співпрацю з правоохоронними органами, всіма іншими, Державна фіскальна служба, Служба безпеки України і Державна прикордонна адміністрація. Тому активна робота у цьому напрямку йде. І обсяги зменшуються. Це треба констатувати, і це факт. Кінологи кажуть, собачий нюх є кращим за будь-який рентген. Виявити та знайти злочинців за декілька кілометрів для вухатого детектива – не завдання. Слідчі звернулися до керівника нашої установи 49-ї для того, щоб знайти, розкрити злочин. Це була кража двох коней, крали. Собачка відпрацювала 12 кілометрів і в сусідній області, сьогодні Дніпропетровські вулиці, вийшли на цих злочинців і затримали. Максим Посполіта, Сергій Рибчинський. Новини телеканал «Ексклюзив».